Мене звати Олексій Фадієв, я ведучий інформаційної служби телеканалу «Інтер». Мені подобається, що зараз українство не є виключно і суто етнічною ознакою. Кожен з нас може визначитися. І українство – це самовизначення. Я визначився. І моя робота, в тому числі в ефірі, підкреслюється. Навіть попри те, що вже був Донбас, вже був Крим, ми все одно не вірили, ну вони ж не зовсім навіжені. Зовсім. Виявилося, що зовсім. Нація, яка прагне незалежності, рано чи пізно матиме шанс на її виборювання. Україна свій шанс отримала і ним скористалася. Передусім, завдяки постатям. Той самий Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл. Завдяки цим людям має хтось це палаюче серце нести, це пламенисте серце несуть. Далі, зараз, наші захисники, волонтери, всі, хто долучився з перших днів активно, це титани. Просто титани. Країна, я впевнений, посяде ключове місце на рівні зі Сполученими Штатами, наприклад, Великою Британією, великими ядерними країнами. Дуже тішить, що нарешті з'явилося розуміння головного елементу. А головний елемент – це людина.